В останній день весни у Бреславському педагогічному коледжі імені Беньковського Херсонського державного університету відбулося свято останнього дзвоника. У новому форматі – остання ніч у коледжі. Випускники прощалися з рідним навчальним закладом та викладачами з вечора до світанку. А складовими цього зворушливого процесу були урочистий концерт, квест-випробування від усіх циклових комісій, вогняне шоу, дефіле з демонстрацією авторських фото та відео і, звичайно ж, креативний фуршет. На свято завітали проректор ХДУ Сергій Омельчук, голова Бреславської райдержадміністрації Олександр Гуман та інші шановні гості. Головними героями свята стали 5 груп випускників денної форми навчання зі спеціальностей дошкільна освіта та початкова освіта. Сьогодні ми кажемо до побачення нашим випускникам 2019 року. Ці 4 роки пролетіли і для нас, і для них дуже швидко. Вони були насиченими, яскравими, гарними, тому що ці випускники принесли нам перемоги на всеукраїнських олімпіадах з педагогіки, з різних часткових методик. Ці випускники принесли нам перемогу на всеукраїнському конкурсі «Кращий студент року». Ці випускники мали в своєму складі 2 президенти студентського самоврядування. І ще дуже-дуже багато цікавих дійств, перемог і різних заходів, які проводили наші випускники разом із викладачами коледжу. Їм випала і цікава, і нелегка доля, тому що вони були на шляху становлення нової української школи. І після 3-го курсу вони зразу поринули, буквально 2 роки тому, вони зразу поринули у практичну підготовку вчителя нової української школи. Були на практиці в перших класах, показали себе з гарної сторони, показали відмінні знання, вміння працювати з дітьми нової української школи, з дітьми першого класу, володіли достатньо рівнем методичним, володіли достатнім педагогічним рівнем. І тому ми можемо сказати, що ми випускаємо сьогодні справжніх, уже підготовлених вчителів початкових класів, вихователів дошкільних закладів. Бреславський педагогічний коледж – це сучасний навчальний заклад початкового рівня вищої освіти. Його випускники є авторитетом, славою і гордістю коледжу. Вони працюють у школах, дитячих садках, на відповідальних державних посадах. Днями Бреславський педагогічний коледж увійшов до складу Херсонського державного університету. Я хочу виконати приємну місію і переказати найщиріші вітання від Олександра Володимировича Співаковського, народного депутата України, який мав бути сьогодні, але повертаючись після пленарного тижня ще в дорозі із Києва на шляху до Херсона, але переказує вітання і, звичайно, завжди з нами, і завжди із Береславом, і завжди з Береславським педагогічним коледжем. І від імені Олександра Володимировича, від громади Херсонського державного університету в цій урочистій атмосфері ми вручаємо почесну грамоту,
педагогічному колективу Береславського педагогічного коледжу імені Беньковського, який ось-ось офіційно вже стане у складі Херсонського державного університету, за високий професіоналізм та вагомий внесок у розвиток педагогічної освіти на Херсонщині. Обраний ректор університету Олександр Володимирович Співаковський. Педагоги – це ж високодефіцитна професія на сьогоднішній день. І ми всією областю намагаємося зберегти наших спеціалістів, вихованців і нашого педагогічного коледжу, і нашого педагогічного університету в області. Тому сьогодні діють багато програм. Це як людський капітал, власний дім. Ми зберігаємо, надаємо якісь кредити, надаємо якісь місця, вивчаємо, навчаємо, скидаємося всією областю, щоб виховати наших спеціалістів. Ті глибокі знання, той досвід, який ми тут здобували впродовж 4 років, вони вартують сьогодні. І я ніколи, це не без перебільшення, скажу, що ніколи не пожалкувала, що я навчалася в Береславському педагогічному училищі. І на сьогодні також агітую всіх, а потім продовжувати вже в вищих закладах вищої освіти. І повертатися, безперечно, повертатися в закладах освіти. 29 років тому я випустився і сьогодні працюю на Херсонщині, на Липетищині, навчаю і виховую дітей. Я хочу подякувати нашому педагогічному коледжу, нашим педагогам коледжу за таку якісну роботу. Сьогодні в Липетисі кожен третій вчитель – це випускник Береславського коледжу. Студенти Береславського педагогічного коледжу проходять різні види практики у школах та дитячих садках Береслава, Нової Каховки, у дитячих таборах Генічеська, Великої Олександрівки, Залізного Порту та Лазурного. За роки існування підготовлено понад 17 тисяч педагогічних працівників. Знаєте, сьогодні з самого ранку такий напружений день, підготовка, зачіска, макіяж і так далі. І хвилювання, от руки досі такі трусяться так, і трішки так хвилююче, навіть трішечки страшно, тому що це наш останній день, майже останній день, попереду ще сесія, звичайно, але сьогодні саме останній наш концерт, на якому я виступаю, саме в ролі студентки нашого коледжу. За 4 роки я вже до цього всього звикла, до всіх наших заходів, концертів, до їхніх підготовки, репетиції. І, якщо чесно, трішки сумно всім прощатися і прощатися з нашим навчальним закладом. Ми думали так, вчителька – це така професія, відповідальна. Не знаю, вона їй дуже подобається, це її покликання. Вона і діток любить, дітки її люблять, і вона і в таборі приймала участь. Дуже сподобалося їй навчатися тут, і я задоволена. Дуже хороший заклад, і я бажаю всім, хто поступає сюди, успіхів у навчанні. Моя донька вже вивчилася на відмінно, і бажаю всім діткам дочекатися цього випускного, хто ще учиться, а ми вже йдемо на трудовий путь. Ці 4 роки дали мені, напевно, більше, ніж 9 років школи. Тут я став дорослою людиною, я вже знаю, чого я дійсно хочу досягти в житті, досягти своєї мети. Дякую величезне просто викладачам, які мене навчали, директору коледжу, тому що це неоцінений вклад, який вони вклали в нас, в студентів, і, на жаль, вже випускаємося цього року. Дуже радісно те, що в цьому році ми війшли до складу Херсонського державного університету, створивши єдиний освітній холдинг, і наші випускники мають сьогодні унікальну можливість продовжити навчання уже не тільки в якості загальноукраїнського державного проєкту скороченого терміну, а в рамках навчання у освітньому холдингу, де вони будуть мати набагато більше пільг, прав і різних свобод, як студенти Херсонського державного університету. Університет чекає на них, університет робить все можливе для того, щоб сьогодні студентське життя було цікавим, насиченим, створюючи не тільки освітній простір, але і соціальну інфраструктуру. І я дуже рада, що наші студенти 2019 року, а це дуже гарний випуск, яскравий, сильний, вони сьогодні відкривають візитівку до освітнього холдингу Херсонського державного університету. Thank you.
після урочистої частини та вогняного шоу на випускників очікував унікальний квест, підготовлений викладачами навчального закладу. Кожна група мала виконати низку завдань у 7 локаціях: «Люди в чорному», «Лігво дракона», «Королівство темних сил», «Фейкова полонянка», «У пошуках талантів», «Загадкова країна» і «Назад у минуле». Свято останнього дзвоника 2019 року увійде в історію Бориславського педагогічного коледжу і загалом Півдня України як незвичайне, креативне, експериментальне дійство з неабиякою кількістю складових, сповнених надзвичайних позитивних емоцій, вражень, повчальних та пізнавальних моментів. Тепер на коледж очікують випускні іспити, вручення дипломів та нова абітурієнтська кампанія, зустріч і знайомство із новими студентами. Нехай цей дружний та міцний колектив успішно і переможно впорається з усіма важливими завданнями, які поставило перед ним українське суспільство. Ви знаєте, мені по-прежньому віриться, що якщо останеться жити земля, вищим достоинством человечества станут когда-нибудь учителя. Не на словах, а по вещи традиции, которые завтрашней жизни под стать. Учителям надо будет родиться и только после этого стать. В нем будет мудрость талантливо дерзкая, он будет солнце нести на крыле. Учитель — профессия дальнего действия, главное на земле. Мені б хотілося побажати їм гарної долі, побільше радісних днів, побільше насичених днів і, звичайно, щоб вони реалізували себе на повну потужність, як викладачі і як молоді люди. А хочеться ще мені запросити до нас, до Бориславського педагогічного коледжу, на навчання майбутніх абітурієнтів, майбутніх наших студентів, яким не байдужа доля будь-якої маленької дитини сьогоднішньої нашої на Україні, які дуже люблять дітей, хочуть реалізувати себе в школі, в дошкільному закладі. Ми чекаємо на них, чекає наш потужний викладацький колектив і з задоволенням будемо працювати з ними.